Здрасте. А что нарушил? Что нам тут нарушил? Проверяем операцию зброї. Може, щось перевозити будемо. Незаконний ліс. Як він може бути? Так нету ж такої причини остановки. Наказ є. Перевіряємо всі автомобілі. Водітель, ви знаєте, що водя не показують їм за це вот? Знаємо. Що видели зброю, якщо нема що скривати, то що? Это у вас такое любопытство свое, типа, да, там, посмотреть. А что, если у нас это причина остановки операции, да, опять появилась, что-то я там не вычитал ее в законе. Да, управление полиции. Там департамента есть наказ. И что, наказ? Причем наказ к людям. Наказ это чей наказ? Это ваш наказ или для людей наказ? У вас есть... Вы обратитесь в управление наше, там будет спецпасть. Мы за вас спецпасть отмываемся. То, что вы пожаете, вы будете дома, не на службе. Вы меня зрозуміли? Ви мене зрозумієте ще раз. Ви будете бажати, не бажати, коли ви будете вдома. Я вам ще раз повідомляю, своє кіно будете вдома знімати. До свидання. До свидання, я тебе буду говорити, а не ти мені. Ти мене поняв? Головою. Давай живуть, блядь.